І знову новини у файному ранку. Сьогодні о 7 ранку розпочалася акція «Сопричастя» у Тернополі на знак духовної єдності з тими поколіннями українців, які постраждали в часи Голодомору та терору. Кожен, хто погодився взяти участь в цій акції, бере на себе добровільне зобов'язання суворого посту без вживання страв впродовж 33 годин. З 7 години 23 листопада до 16 години 24 листопада. До участі в цьому заході запрошують винятково осіб, які досягли 18-річного віку і не мають медичних протипоказань щодо такого добровільного голодування, повідомляє голова тернопільської організації «СУМ» Леся Голик. Акція «Сопричастя» – це є така світова велика акція, яка була започаткована в 2003 році організацією «Спілка української молоді» і є підтримувана всіма громадськими організаціями, молодими людьми, людьми старшого віку по всьому світу, головно і в Україні також. Ми закликаємо до участі в такій акції, оскільки вона не є позірна, не є показова, а дуже така приватна і особиста для кожного. В час, коли ти свідомо відмовляєшся від їжі, можна справді багато чого відчути і пережити, і згадувати тих, які загинули, яких свідомо вбили, бо йдеться про вбивство, а не про якусь раптову смерть. Багатьох мільйонів українців, які могли б зараз жити, працювати на благо нашої держави, на благо України. До акції «Сопричастя» 6 років долучається тернополянка Мар'яна Марець. Якщо чесно, то не завжди мені вдавалося всі 33 години втриматися без їжі. Одного разу я просто не витримала, і я відчувала голод, якийсь відчай і навіть частково злість. Але це повністю перевернуло моє уявлення про ті часи. Тобто я зрозуміла і подивилася на події 32-33 року зовсім іншими очима. Коли це пропускаєш через себе, то це допомагає зовсім по-іншому усвідомити те, що відчували люди, коли вони лишалися без їжі, коли вони не могли не лише про себе подбати, але про своїх найрідніших, про дітей, старших людей, який це відчай охоплював українців в ті часи. Вперше така акція була започаткована сумівцями Австралії та членами Тернопільської міської організації «Спілки української молоді в Україні» і відбулася у 2003 році. З того часу сумівці щороку в листопаді проводять такий захід, присвячений вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Окрім цього, в межах «Сопричастя» о 16 годині 24 листопада відбудеться спільна молитва за душі невинно вбитих та померлих від голоду, повідомляє голова Тернопільської організації «СУМ» Леся Голик. За добу лікарі швидкої допомоги в області 467 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 168 викликів, а за ніч – 66 і госпіталізували 10 людей. Доба минула відносно спокійно, кажуть медики, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила завідувач підстанції швидкої допомоги Тетяна Пухарська. Сьогодні стартує відкритий чемпіонат Тернополя з баскетболу серед юнаків 2003 року народження і молодших. Участь у ньому беруть команди зі Збаража, Зборова, Ланівець, Хмельницька і Тернополя. Він триватиме 3 дні, розповів тренер спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту Юрій Качмар. Проводимо дві вікові категорії. Грають 4 команди в 2003 році народження і 5 команд 2005 року народження і молодших. Приймають участь місто зборів, виставляє 2 команди – старших і молодших. Приймає участь Збараж – старшими хлопчиками. Ланівці приймають маленькими хлопчиками. Хмельницький приїжджає і старшу, і молодшу команду привозить. На перспективу вони везуть хлопчиків 2007 року народження, як би трошки до молодших турнірів, хай там приймають участь. І ми з Тернополя виставляє ДСШ, виставляє спільну там з федерацією, ми виставляємо 3 команди. Одна по старшим я, Тернопіль ДСШ виставляє тренер, як би я. Одна 2005 року і 6-го. І молодші команди виставляє федерація. І на цьому у мене все. Передаю слово нашим ведучим.